Шановні друзі, ми сьогодні розпочинаємо відкриття нового проєкту цьогорічного, який називається «Символіка модерну і модернізму». Запланований був його реалізація наприкінці минулого року, але перенесена на цей рік в зв'язку з ремонтними роботами. Сьогодні ми представляємо мистецькі два напрями модерну і модернізму, які зародилися в європейському мистецтві наприкінці 19-го, початку 20-го століття і отримали поширення на українських теренах. Пов'язане зародження модерну і модернізму з суспільними змінами, які відбувалися, і з розвитком науково-технічного прогресу. Якщо говорити про модерн, то він має чіткі художні ознаки і відобразився не тільки в живописі, але й в декоративно-ужитковому мистецтві, а також архітектурі. Модерн – це тяжіння до природних форм, до природи, до декоративності, до плавності ліній і до округлості форми. Модерн в експозиції представлений творами видатного українського художника, який жив і творив у Чернігові, це Михайло Жук. Якщо говорити про модернізм, то ми вже побачимо множинність мистецьких напрямів, представлених як в європейському мистецтві, так і в українському мистецтві, так і відображених в роботах, які представлені в нашій експозиції. Модернізм – це стиль, який на відміну від модерну продовжив активно розвиватися вже після Першої світової війни. Треба сказати про те, що художники, які працювали в модернізмі, вони почали свій шлях як художники-експериментатори, бо їм вже не було цікаве відображення дійсності, такою, якою вона була, а їм було важливо створити нову реальність і запропонувати це глядачеві. Вони пішли шляхом апробації нових технічних способів письма, нової технології письма і подекуди відходячи від академічних засад, від сюжетності, описовості, жанровості, робили ставку на мистецтво як елітарне мистецтво. І, по суті, ми говоримо про модернізм як стиль, який уже заклав основи сучасного мистецтва, відомого під назвою як постмодернізм, який уже запропонував, який заснований, власне, на плюралізмі, на інтелектуальних пошуках і творчій реалізації художника. І я хочу передати слово куратору виставки пані Олександрі Остряковій, яка ширше представить те, що сьогодні експонується на виставці. На виставці представлені роботи нашого земляка, які працювали в стилі модерну, це Михайло Жук. Його роботи здебільшого це образи прекрасних жінок і образи квітів. Він дуже любив свою дружину, з якою провів все своє життя. Він її називав в своїх спогадах «Моя муза». І ось на цьому декоративному фоно він зобразив лілею. Але лілея в нього символізувала чистоту жінки. І він казав, що ці лілеї такі ж гарні, як моя дружина. Моя муза пригарна, як лілеї. Також на виставці представлені портрети жінки у враженій сукні. Жінки на картинах художників, представників стилю модерн, вони розповідали художників не тільки про це як портрети жінки,
а це її почуття. Раніше до почуттів жінки, до її душевного світу, художник не звертався, бо він писав просто жіночий портрет. І художника дуже велика кількість робіт, на яких він зображає різні квіти. Це і чорнобривці, і лінеї, троянди, навіть прості польові квіти. І ці квіти відображали його внутрішній світ, передавали його певні враження. Також на нашій виставці є невеликі, але наразі роботи представника іншого стилю – це імпресіонізм, це роботи Івана Труша. Художник, як і наш видатний письменник Михайло Коцюбинський, він жив на вулиці Львова, і саме це називалося Франціка. І там був біля будинку великий сад, де він вирощував не тільки квіти, але і різні дерева. Особливо він полюбляв сосну і дуб. І ці дерева він на своїх роботах зображував кожного року, цілі серії робив. І це були не просто пейзажі, це були почуття художника. Також він дуже любив мандрувати. І з мандрів він привіз ось цей пейзаж, який називається Кіпариси. Також мандрувати любив і художник Олександр Богомазов. І мандрувати можна не лише різними країнами, але й рідним містом. І ось він любив гуляти в Києві в такій місцевості, яка називається Кодол. І там він створював багато картин, цілу серію. І це не просто